Абітурієнт селища Скала-Подільська Борщівського району Владислав Улановський розповів, чому складає фізику. Це наука про всесвіт, про природу, про вивчає, ну, фізика вивчає все. В 21 столітті вивчає багато чого. Тому і вибрали фізику, і для вступу в іменно в той вуз потрібно здавати фізику. Мені подобається, я так скажу, літаки. І динаміка, оце все аеродинаміка. Ось це мені дуже подобається, тому що ця фізика якраз вивчає цей предмет. Аліна Дарморост з села Юсківці Іланівецького району каже, обрала майбутній фах, пов'язаний з фізикою. Очікую, що здам гарно. Трошки хвилююся, але так, вже менше набагато, чим раніше. Фізику я здаю, бо в мене була мрія стати вчителем математики, і оскільки туди треба фізику, то так. Найскладніше – це розібратися в формулах і розв'язати правильну задачу, підібрати правильну формулу, бо можна помилитись одною буквою і все. Мама абітурієнта Андрія Забурського приїхала підтримати сина на іспиті. Він готувався, вчився, ходив до репетиторів, математику здавав вже українську, мову літературу, тепер ще фізику, історію. Хвилюємося. Ми біля Тернопільської школи номер 15. Сьогодні тут зовнішнє незалежне оцінювання здаватимуть 225 абітурієнтів, повідомила директор школи Тетяна Солтис. На годиннику 10:15 учасники заходять у пункт тестування. Андрій Забурський, абітурієнт села Чернихівці з Бариського району, здає іспит в аудиторії номер 2. Думав, що вона легка, та й може так легко здам, наскільки там на прохідний бал, але більше приділяв уваги математиці. Не дуже хвилювання, але трохи такий легенький мандражик є. Хотілося б 200, але я реаліст, хоча б 150. Старший інструктор Тетяна Солтис роздає пакети з бланками запитань та відповідей з фізики. Ми їх отримали сьогодні зранку у 8 годині 20 хвилин. І в належний час, згідно з інструкцією, ми відкрили наш пакет, наш контейнер, роздали пакети всім старшим інструкторам, всіх 15 аудиторій. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.